Всім привіт, друзі! Як я обіцяв минулого разу, в цьому відео я спробую власноруч відполірувати фари на автівці за допомогою ось такого крутого набору від Turtle Wax. Як стверджує виробник, за допомогою нього можна легко та швидко відновити блиск та прозорість фар, які почали тьмяніти та жовтіти. Крім того, засіб захищає поверхню і запобігає їх подальшому пожовтінню в майбутньому. Ну що ж, подивимося, чи насправді це так. Для початку фари потрібно ретельно очистити та висушити. Для захисту лаку фарбового покриття навколо фар використовуємо малярну стрічку. Далі наносимо очищуючий компонент і, сильно притискаючи, розтираємо його по всій поверхні фари. Якщо фари після обробки недостатньо прозорі, то продовжуємо полірування. Для цього використовуємо спеціальні спреї з набору, а також абразивні подушечки. Нанесіть спрей мастило на подушечку номер 1 та на фару. Починайте полірувати, щільно притискаючи подушечку. Рухи здійснюйте вздовж одного напрямку. Далі перейдіть до коричневої подушечки номер 2, потім до 3 та 4. Кожною з них необхідно обробляти фару щонайменше хвилину. Слідкуйте, щоб подушечка та фара залишалися вологими. Наступним етапом повторюємо перший крок. Наносимо на суху фару очищуючий компонент, розтираємо та відполіровуємо сухою серветкою. Фінальний етап. Використовуємо спеціальні серветки, які йдуть в комплекті. Увага! Для цього етапу надягаємо захисну рукавичку. Відкриваємо серветку та швиденько, але ретельно протираємо нею всі фари. Як тільки їх поверхня просохне, одразу використовуємо закріплюючу серветку. Це допомагає запобігти пожовтінню в майбутньому. Повне висихання покриття відбувається через 24 години. Все, для досягнення ось такого ефекту мені знадобилося приблизно півгодини часу. Як бачите, результат вельми непоганий. Він абсолютно відповідає витраченим зусиллям. Щодо вартості засобу, то вона цілком доступна для більшості автовласників. До речі, в описі до відео я залишаю посилання на сайт, де ви зможете знайти все необхідне для полірування фар і не тільки. А також завітайте в Автомол, це епіцентр. Тут ви знайдете величезний вибір всіляких ніштяків для автомобіля. Пишіть в коментарях, пропонуйте теми для наступних оглядів і найцікавіші ми обов'язково знімемо. А на цьому в мене все. Підписуємося на канал, активуємо дзвоник, ставимо лайки. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе!